Українська Швейцарія. Саме так називають Бережанщину місцеві жителі та туристи. Тут перед очима відкриваються красиві природні ландшафти, невеликі гори і пагорби, вкриті лісами. Така місцевість є сприятливою для овець. Відтак цих тварин породи сафолк та меринос вже понад 2 роки можна побачити на одній із молочнотоварних ферм компанії «Агропродсервіс» на Бережанщині. Схрещування обох порід дає стійкий до хвороб припліт з хорошими м'ясними якостями. Такі вівці з легкістю можуть пристосуватися до будь-яких кліматичних умов, але найкраще себе почувають в гірських регіонах. Віддають перевагу природним пасовищам з великим різноманіттям трав. Саме це є одним із важливих факторів для їхнього комфорту. Саме головне, щоб вони мали вітаміни. Вітаміни – це такі мінеральні блоки, спеціальні для овець і для кіз, які в них мають бути постійно. Їдять сило з кукурузи, сіно. Сіно ми багато їм не даємо, тільки молодняк, які укотилися, то ми для них даємо сіно. Даємо солому, ярину, вони собі їдять потрошки, скільки вони хочуть. І вода, як зазвичай. Зараз на молочнотоварній фермі на Бережанщині утримують близько 170 овець. Це барани-плідники, вівці-матки та ягнята. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.